Бердичеві на 29-ту річницю виводу військ з Афганістану та з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав згадали тих, хто не повернувся додому живим із пекла війни. Для бердичівських воїнів-інтернаціоналістів місце біля пам'ятника загиблим в Афганістані святе. Щороку тут згадують тих, хто пройшов важкий шлях війни у різних гарячих точках планети. 29 років тому в Афганістані закінчилася 10-літня військово-політична спецоперація Радянського Союзу, участь у якій взяло понад 160 тисяч військовослужбовців-вихідців з України. Більше 3 тисяч із них загинули, понад 3,5 тисячі стали інвалідами. Були й ті, хто зник безвісти. Тоді горе війни прийшло і в 28 бердичівських домівок. Закінчилась майже десятирічна неоголошена війна. Війна, в якій взяли участь 620 тисяч бійців і офіцерів. 15 тисяч із них загинули. І що саме трагічно, що із цих 15 тисяч 8600 солдат, сержантів і 2 офіцери не досягнули 20-річного віку. Це були зовсім молоді люди. Згодом з'явилось багато думок про потрібність цієї війни узагалі. Втім, це не применшує подиву у тих, хто став прикладом вірності військовій присязі. Самовіддано виконував військовий обов'язок у горах, пустелях, повітрі, в наступі та обороні. Нині воїни-афганці поряд із собою бачать набагато молодших учасників бойових дій. Пліч-опліч із ними вони і самі знову стають захищати рідну землю. Наші афганці по цей день в строю, наші сослуживці втрачають своїх синовей, хоронять молодих парней. Сьогодні 9 чоловік афганців, вони тут присутствують. Некоторі вместе з своїми синами знаходились на востокі. Постаріли пацани, але залишилася пам'ять. Залишилася пам'ять про військову звитягу, про вірність присязі, про приклади мужності та відваги. І коли настали важкі часи, наші хлопці одними з перших пішли захищати свою батьківщину. Куди б не кинула доля українського солдата, завжди він чесно і добросовісно виконує військовий обов'язок. На жаль, сьогодні в нашій країні триває військове протистояння. І ви, ветерани, приймаєте активну участь у відстоюванні цілісності та незалежності нашої держави. Є прикладом згуртованості та чоловічого братерства. Окрім Афганістану, українські воїни несли військову службу в Лівані, Угорщині, Єгипті, Іраку, Анголі, С'єра-Ліоне, Чехословаччині, Ефіопії, Югославії. Нині для воїнів-інтернаціоналістів та їхніх рідних спогади про події майже 30-річної давнини є важкою частиною життя. Спогади про неї гуртують їх разом, аби згадати тих, хто лишився вічно молодим воїном, вірним наказу військових командирів.